проблема в том, что в Одессе не так много людей могут обсуждать на достаточно таком предметном уровне реформы, конкретные реформы с цифрами. Все говорят про, там, например, децентрализацию, а что за этим? Да? Все говорят про судебную реформу, а что за этим? Если такое сообщество возникнет, на его базе возникнет и обсуждение своих собственных идей. Да? Сегодня мы обсуждали ту проблему, что непонятно, какие реформы будут, а реформы ожидаются. И если эти реформы не произойдут, если эти реформы люди не почувствуют, то вполне возможно будут какие-то, в том числе, негативные последствия. Это некие проблемы мы выносим наружу с тем, чтобы их обсуждать. Що робити? От ми, як радикали, вже запропонували собі в альфатах розбиратися з іншими поганими. Запрос в одесском сообществе на реформы существует очень сильный. Люди понимают, что многое зависит от них. Многие 30% декларируют, что двигателем реформ являются сами люди, то есть практически треть. И чем больше будет такая активность гражданская и такое здоровое давление общества на контроль власти со стороны общества, тем скорее мы придем к этим реформам, и тем скорее качество жизни каждого из нас, в том числе и одесситов, улучшится. Мы сформулировали, какие реформы мы хотим, а потом вымогали их от политики, не розв'язуючись там на факти чи організації. Реформа адміністративна включає в себе реформу адміністративних послуг. Адміністративні послуги – це те, що та частина держави, з якою кінцевий споживач, тобто громадянин, стикається на першому найнижчому рівні. Зараз триває процес вже причісування остаточного і усунення дрібних недоліків в роботі, тому що насправді система опирається. Та ж державна міграційна служба, це ж їхній хліб, взяти хабар за те, що буде паспорт. Звичайно, що вони будуть ставити перепони в відданні цих повноважень. На цей перехідний період зараз потрібно робити деякі кроки, щоб пришвидшити. А скільки зараз, власне, це перехідний період займе приблизно? Що за постановою вже основний масив послуг перейшов і до кінця всі послуги перейдуть 1 січня 2015 року. Але знову ж таки, є практичні моменти, які потрібно вирішувати. Чим більше таких заходів буде проходити, тим більше суспільство говоритиме про реформи, тим більше буде запит на реформи і тим простіше їх буде впроваджувати.